Ох, гарний. Всім привіт. Привіт. Річка Південний Буг, реванш на Коропа. Ось що сьогодні приготовили. Саморобні макушатники, горох, ферментована кукурузка. Ой, трошки сама смачна жижа розлилась. Що ще підписано? Це з молоком, буква М. А конопля, поняв? Тут 20% цього сухого молока. Ага. А це не конопля, це цей клей. Ага. Це довгограюче, це на 5 годин. А ось цей макушок, це конопля з макухою. Дивіться, як він пресувався. Візьми, покажи цей. Дивіться. По вазі вони однакові. 100 грам. Це на годин 10 буде стояти. І грушки. Сьогодні грушки додамо прикормку. Ну, до зернових, точніше. Так, трохи відсиплю на насадку горошка. Рецепт макухи трішки доробив. В прошлий раз тут на рецепт номер 1 клюнув коропець. Я його трохи вдосконалив. Точний рецепт залишу в опису, кому цікаво. А також форму, за допомогою якого можна зробити ось таку макуху. Обладнання. Натираємо грушку прямо в горох. Яка солодка. Пахнюча. Ти чула? Щось хрюкає? Ні. Короб хрюкав? Ні? Ні, Паш. Ну, наче короб хрюкає. Думаю, це йому вже натирають. З лівої сторони я роблю закорм ферментованою кукурузкою, а горохом з правої сторони. Побачимо, на що краще підійде рибка, короб. Вудлища в мене на коропах будуть Brine Apex довжиною 3,60. Катушки в мене теж Brine Apex. Посилання на вудлища і катушки, де купував, залишу в описі. І також на рецепти кашів і макушка, по якому робив. Прошлу рибалку в мене снасть була з кліпсою, цей раз переробив повністю. Відрізок нитки приблизно 40 см. Тут стопор, петля. А з цієї сторони просто петля. Що роблю далі? Беру макуху, знімаємо грузило. Беремо цей відрізок нитки і проводимо через макуху гачком для бойлів. Впирається він в стопорок. Далі продіваємо наше грузило. У мене 110 грам. Ось так. Далі беру нитку від вудлища, в'яжу петлю. Можна карабін, ну, краще петля. Така широка петля, щоб можна було макуху продіти. Тепер заводимо петля в петлю. Раз. І пропускаємо всю снасть. Ось так у нас виходить шок-лідер від вудлища, прив'язаний до снасті. Тут іде в нас скользящий груз. Якщо короб навіть обірве саму нитку, то грузило просто лишиться на дні. І не так буде травмуватися, так би сказати, безпечно снасть. І макушок теж скользящий. А за цю петельку ми в'яжемо повідець з попапом. Або просто гачок з горохом. Щоб попап не плутався, прикріпимо ПВА пакетом. Розриваю на невеличкі стрічки.
ножицями би його. Він в воді розчиняється там буквально за хвилину. Перед стопорком ось так в'яжу на вузол. Ось так раз. Потім гачок заводжу ПВА-пакет. І все. І ось така у нас снасть виходить. Все максимально просто. Що макух, що груз повністю скользить на снасті. Всі макушатники зарядив. Сама правіша у нас буде на цьому довгограючому. А ці то по-різному. Це звичайний. Це в нас йде з цим з молоком. Це теж звичайний. Я спочатку хотів з помбом закормлювати, але вирішив, все-таки краще буде на човнику. Завести, закормити і прямо туди поставити снасті. Даю? Так. Да. Давай, давай, ще натяжку, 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 ось такого. Все. О, ось отут мене тобі йде. Зараз, секунду. Ще натяжечку, держи, держи, натяжку. І опустиш кінчик удочки, щоб леска влягла в воду зараз. О, все, ідеальне місце. Оце сюди треба, щоб його закинути. Щас, можна покажу? Так, да, так. Да. Ось оце закинули. Коля закинув снасті на корупа. Як вона, поставушка? Да. Як правильно називається? Балабайка. Балабайка. Якщо клюне короб, потім покажемо хитру конструкцію, засекречену. Якщо можна буде. Можна, можна. Так, диви, тако бери і опускай її. Тако під прямим углом не кидай. Отак, я поняв. Так, так. Отак і пішов. Опускай її. І під цим прямим углом зразу закинеш. Ну, вон така нормальна глибина. Все є. Так. Все, тепер кормимо. Все, кормити. Все, хорошо, тільки на другу лисі. Все, підкручуй, Юль. Підмотай чуток. Це десь тут можна нормально. Поставити, не? Так, да, спускати. Є. Так. Все. На кукурузку п'яну. Десь туди він віднесе. Все, ще це його. Все хорошо попередиться. Ще осталося один. Растай. Все. Так, горошком. Цю кормимо чисто горошком. І так добре. Це на поплавочну лиш. Саме уловиста хитра снасть засекречена на корупі. На основні лески. 100 грам, але треба 200 переставити. Мало. Тут обичний вертлюжок з бистросйомом собі раз. Ну, тут же він йде, а тут термоусадка, прив'язаний термоусадка, що поводок можна поміняти в будь-яку секунду клас. І все. І воно на вертлюжку собі ось окрутиться. Сантиметрів. Під 30, не? Да, до 30 сантиметрів, більше не робить. Три горошка. Все. І пінопласт. І от воно, от вона отак і. Вона не запутується нічого, все, і як не крути, і все одно. Це кормиться точка. І на таку снасть ловлять ось таких коропів. Ось. Кормимо всього такого горохом. Свіжий варений горох.
вечором відро гороха закидаємо, це на 15-20 літрів відро. І коли рибачимо, теж так само. Тобто 40 літрів за рибалку гороха? Ну не 40, а й десь 30, це 100% 30. Ну тоді і гарні коробці підходять. 1, 12 кіло майже. 12 кілограм. Гороха. Лишив горошка на закорм. На карасика я зварив окрему кашу. Ось така. Половинки гороха, паніровочні сухарі, макуха і трошки льону. Сипучки. Сипучі трохи додаємо. Цю кашу також на ще одну донку поставлю на кормачок. Там попапи стоять 2 штуки 8 мм. Спробую ось такі штуки. Бреновські сигналізатори. А то буває на ночну виходиш, на сома, на коропа. Ці не зовсім годяться, щоб десь в палатки там посидіти, тебе наблюдати. Або там в авто. Ну, зазвичай ми то в палатки. Та й придивляються собі сигналізатори. То скоро осінь, та й плануємо на сома виходити. На ночну. На ключ. Дивись, тако треба накручувати тільки тако і придержувати її, і туди накрутиться. Угу. Мебельна ножка і всі проблеми. І зато, от вже зажав, він косо дивиться. Ти собі раз все підрегулював, куди тобі треба. Угу. І сигналізатор під цей свінгер підключив сюди. Все, він вже тут тебе підключений, потім тільки треба буде нажати, коли вже виставиш удочку, щоб зря не піщав. Все, ти тако туди заводиш, і я сюди тако собі цього вбираю, понял? І він туди вже не йде. Так, на бейтранер поставив. На бейтранер і тут собі, тільки вже треба чуть-чуть підмотати, дивитися, щоб воно... Все, виставив, байтранер включив і кнопочку нажав. Ну, ще раз нажмеш, щоб чуть-чуть тихіше. Тобі достатньо цього буде почути. Угу. Можна. Ось так. Все, ну це хай громче буде. Ось так. Воно собі пішло, ти тоді зриваєш, просто вже нічого тут ні руками там, туди не лізеш. Ну, попробуємо, дякую. Я тут саме повідець перев'язав, обірвали. На поплавок не клювало взагалі. Юлька каже, давай. Каже, давай боковий кивок. І зразу, да, це відпустило її. Ой, який гарний карасик. Кому треба якісні мормишки на гачку Овнер, посилання залишу в описі. Так, ну що, тепер садок? Ні, а то що на рибу. Що, буде відпускати карася? Те, що вчора просто наловила відро карася з тестю. Нам, в принципі, карась є вдома. Давай хоча б потім улов покажемо. Давай, ну, так. Юлі, розкажи, як ти рибачиш на боковій. Чекаю поки. О, диві, рибачі, бачі. О! Диви, диви, диви. А що, черепа? Хвойка, паша. А, пуста, да? Пуста. Ні, ну, якщо б зараз була нормальна, то б я зараз на вечір би закинув снасть на сома. У мене є одна. Хто був? Це була не я. І не ти. Давай, Юля, нам, якщо що, скільки треба це? Я передвигаю по дню, шукаю рибку.
А рибка бачить, що мурмишечка сукає під ній, і вона дзиба, як люди. Ну, такими невеличкими рухами, десь по сантиметрів 5, мурмишка постійно на дні. І так передвигає зліва направо, потім справа наліво. І паузи обов'язково. Дивіться, щоб нормально ловилось, треба глибина, щоб була близько метра. Якщо невеличка глибина або чиста дуже вода, то риба бачить це, як вудкою махаєте. Треба дуже обережно опускати. І так помаленьку передвигати мурмишку. Замітьте, як Юля рибачить на боковий. На коліно поставила руку, а тут локтем вперла. І тут теж підтримує. Вона піднімає і грає вершинкою, передвигає мурмишку. Таким чином можна хоч цілий день рибалити, щоб тяжко не було на стільчику. Стояти теж не бажано, коли рибачиш на кивок. Риба це все бачить. Краще на присідки. Дивіться, покривочка яка. А чого ж ти не підсікала? Ти бачила, як підняла? Прям така класична, красива покривка була. Ось я такі мурмишки використовую на карася. На гачку Овнеру. Вольфрам. Ось сайт. Рекомендую. Перевіримо макушатник. Дивіться, що там сидить. Клюнув і тихенько сидить. Ти подиви, який. Це на цей довгограючий макушатник. І половинку розмило. Дивіться, який малий карась на 10-й попав. Це... Короче, треба зараз всі утки перезакинути. Я тільки що перезакинув. Диви, Юль, карась на попапа велику. А я ще би ждав покльовку. А із-за цього, виходить, в зелені то й не було чути на сигналізатор. Так, я слідкую за ним. Каже, кілометр там нам. Диви, газує. Блін, ну це що вітер? Став на місці. Там лучше хлопці з тої сторони, ті, що купаються. Боже, їм що цілив. Ціло, блін, диви, опять поплив. Диви, газує, боже. Боже, їм ще скільки плисти. Вони йому хочуть перерізати путь. І їдуть доволі, Паша, слухай, це капець якийсь. Щоб не було доволі, мовчує за такою цією махіною. Мене просто цікавить, яка та махіна буде внутрі. Їм ще дуже багато до нього плисти. І він вже бачив, знаєш, де пощів? Біля церкви там. Ага. Він даже лодкою не бачив його. Блін, опять диви, дриминув, подиви, як дриминув від них. Вибачаємося, що картинка скаче просто на максимальному зумі. Потім покажу, де це знаходилося ж.
Вони взяли. Дивіться, де це було. Представте, ось так короб аж завів. Непонятно аж куди. Цю? Коля, ми вболівали через об'єктив камери. Ви не побачили, да, що... Ні, я на кивок сиділа, а потім ви оце відпливи почали считати, дивилися, того виснуло щось. Кажу, на камеру зразу вилікше, а воно таке пшок. Та я то думаю, більше кілометра, да? Більше кілометра. Три? Наверно, три. Капець. Мені казалося, що так, бістріше лодка почне вже плисти до вас назад. Стоп. Покажи нашого річкового монстра. 12. 12 кілограм. 12? Наверно. Окей, не більше. О, монстр. Кабанчик. 10-12 кілограм. Навіть десятка, нема 12-ки тут нема. А ти кажеш 20-ки кліс брав, так? Да? Так. Це ще малиш по сравнению з тим. Капець, деякі краси. Ну це короб, це не сазан. Сазан не євровій. Сазан. Сазан? Сазан, длинна йде, бач, до самого краю йде. Сазанівич, длинна торпеда. Довга. 10-10-800. Ну, 10-8. 10, так. 800 грам. Цей відняти, десятка. Капець. Юди, ще один карась. Невеличкий. Невеличкий клює. Давай я тобі черв'яка поправлю. На вітер. Трохи вітерець зірвався. Сигналізатори пікають. Знаєте, що пікає? Подивіться на мою трясогузку. Бачите? Хвиля. А в мене не пікає. Ти здіваєшся, я навіть не співаюся, обернутися ти вже нового карася тянеш. То би що їх там в чергу поставали? Ні, ну це вже дві нормальні. Такого вже і на пательню можна. Я тільки обернуся, а Юля зразу й нового карася тяне. Нормальний там в мене? Нормальний червячок? Нормальний. Так як тебе клює, нормально. І такого з'їсть. Бачиш, який вітер зірвався? Угу. Візьми зараз на поплавок, да? Порибач. Угу. Карасик! Куди? Є! Ох, гарний.
О, невеличкі. Так, no, невеликий. О, Юлі покльовочка. Хто там? На мою малиду. Бач, на цього, на черв'яка перестав, так? Так, або маленький хоче. Не хоче черв'яка зовсім. Ну що, Маруся? Четвертий на посашок. В неї обично зазвичай 4 штуки влазить, в яких глаза світяться. Ні? Візьмеш? Чи ні? А. Треба взяти. Каже, не голодна, але якщо просиш, так? Коля вже поїхав знімати свої балабайки. У нас мовчали мої макушатники. Смотри, яка красота. Угу. Спадки полетіли. Ну нічого, Юля, ми ще розловимо свого сазана. Да. Сьогодні, бачите, риба дуже погано ловилась. Навіть цей фідер з донкою мовчав. А прошлий раз він в мене там на розрив йшов. І карасі, і плотва, і густра, і ця подлящик, який клюнув, скільки там, 700 грам. Киця наїлася карасиків. Да? Киця Мура. Що, подивимося на наш улов. Ну так, да. Киця з'їла. У нас сьогодні так. Чіпилася дві скільки рибки посіють. Дві вона синенька. Угу. Синька? Чи? Синька, як наче. Шпроти. Шпроти. Нормально, каже, падьот. Наш улов. Улов скромненький. Сьогодні в нас кілька карасиків. З 5 буде. 4 киці віддали. Що, і карасика відпускаю? Угу. Ми сьогодні за Коробчуком більше прийшли. Ось так. Коробчука нема, слідуючий раз спіймаю. Ми за це не переживаємо. Всім гарного настрою. Дякую за перегляд. Зустрінемось. Пока-пока.